Лер, де батісточка вийшла просто неймовірні. Дякую. Старовинний бабусин рецепт. Поділишся? Ти що? Це сімейна реліквія. Передається із покоління в покоління. Тільки жінки нашого роду здатні приготувати ці тістечка. Реально? Та ні, звичайно. Я угораю. В тіктоці побачила цей рецепт нещодавно. Блін, а я повелась. Коротше, дякую. Вибач, будь ласка, я випадково. Не страшно? Так незручно вийшло. Та нічого. Ага. Та проїхали, забули. Будеш ще чаю? О, привіт, друзі. Слухайте, а які у вас були кумедні або незручні ситуації з друзями? Пишіть в коментарях. Наприклад, я одного разу так образилась на подругу, що написала крейдою під її вікнами «Дура» величезними літерами. О, мені здається, я обжерлась. Тобі не здається, ти обжерлась. О, почекай, почекай. Зараз. Слабувато. Дивись, як треба. Лєра, Оксана, ви ж дівчата. Шо, і сісіно, то не безобразно. Ну, це ми ще по-скромному. Боюся спитати, як це не по-скромному. Ой, тіть Наташ, вам краще цього не знати. 100%. А ще 100%, що вам треба поставити вподобайку під цим відео. Вам не важко, а мені дуже-дуже приємно. Завтра зустрічаємось, як зазвичай. А, так, давай без 10:08 біля корпуса. Добре. Чекай. А у нас що, завтра екзамен? Хіба? Я думала, він через тиждень. А-а, він завтра. Жесть, я взагалі до нього не готова. Ти думаєш про те саме, про що і я? Мені здається, так. Давай на рахунок три. Раз, два, три. Всю ніч будемо готуватись? Майже. Ну, я ж дуже хотіла перевестись в цей універ, мені важливо. Так, так, давай готуватись. Опа, а у нас завтра екзамен уявляється? Зашибісь. Ти готова? Ти прикалуєшся? А, ну да, в кого я питаю? І що робить будемо? Ти думаєш про те саме, що і я? Так, ну давай перевіримо. На рахунок три. Раз. Два. Три. Прогулять завтра всі пари. Ідеально. А я про що? Правда, що ми потім будемо з цим екзаменом робити? Та як зазвичай. Скажемо, що хворіли, зробимо щенячі оченята. І запитаємо, як можна відпрацювати. Екзектлі. Так, ну я, напевне, вже піду, а то ще справ багато. А, давай. А, тільки, Лєр, а де у тебе вбиральня? Я хочу руки помити. А, прямо по коридору перші двері. Ага, дякую. Угу, руки помити. Щоб сказала носик припудрити. Ось руки і помиті. Здоров, Лірок! І тобі привіт, Оксанка. Там це, в гуртожитку вже третій день, гарячої води нема. Я в тебе помиюся, ага. Гаразд. А це що? Ну і віщички простірну заразом. А то брудні шкарпетки на всю кімнату штиняють. Я відчуваю. Коротше, ти нам поки чайка забабахай, а я пішла у ванну. А ти мило там шампуні взяла? А нашо? У тебе ж тут все є? А, ну так, логічно. Алло, Ян, привіт. Слухай, а в тебе можна позичити 1000 до завтра? 1000? Ну, я можу хіба 300. Гаразд, давай хоча б 300, а я завтра зі стипендії поверну. Домовились, гаразд. Привіт, Лерчик. Давно чекаєш? О, та ні. Мілан, слухай, ти б могла позичити мені 1000 до завтра? Лер, ніяк. Тільки акції Apple купила на всі свої гроші. Якщо завтра продам, то зможу. Та мені сьогодні треба. Слухай, ну поїхали, знайдемо тобі ту 1000 доларів. Та мені гривень, не доларів. Тим паче, заїдемо до одного партнера баці, він йому винен. Я сподіваюся, без криміналу? Звичайно, без. Хто тебе візьме на реальну справу? Ти ж сикло? Що? Кажу, ти ж сикло. Забула? У тебе відео про це було. А, точно. Десь тут буде підказка про моє відео про першу бійку. Так, слухай, ти шокером людей колись била? Ні, а що? Все буває вперше. Ходім. Мілан, та не треба, я краще в дівчат займу.
А ти вже чула? Каріна з Артуром мутять. Правда? Нічого собі. Угу. Мені Натаха зі 105-ї групи розповіла. Кажуть, що вони там вже... Ну, ти зрозуміла. Зрозуміла. Слухай, це їх справа. А ще? А, так, так. Їх справа, точно. Особисто я за них рада. А, я теж. І вона мені каже, особисто я за них рада. Уявляєш? Що? Капець. Угу. Робить вигляд, що вся така правильна, а сама... А що сама? А сама переписується з турками в інсті. Та ладно. Я сама бачила. Ну, випадково, звичайно. А мені ще дівки зі 103-ї групи розказували, що бачили, як вона... Офігіти! Він ж одружений. Ні, ну серцю не прикажеш. Та-да. Ну, як то кажуть, не нам судити. Не нам судити. А нову сумочку Мілани бачила? Ой, такий жах! 10к доларів коштує. Та її красна ціна 100 гривень. Угу. А, ой, до речі, а помниш мою сусідку з 23-ї кімнати? Ну? Залетіла. Все, остання презентація готова. А, супер, завтра всіх порвем. Ох, так їсти хочеться з самого ранку на одній каві. А чого ж ти мовчала? Іди в холодильнику порися. Та ну, сама. Ма, Яна зголодніла. То ти чого? Це незручно. Ну так хай Яночка йде сюди, я нагодую. Підеш зі мною, посидиш? Гаразд. Фух, ну там і погодка, ледь насмерть не змерзла. Так, в тебе є що похавати? Звичайно, там в холодильнику. О, нормас. Це тетя Наташа готувала відбивнушки? А, так, це мама готувала. Так, пішли в кімнату, поки я буду хавати, розкажеш мені, чим там все скінчилось вчора. Окей, а там в холодильнику хоч щось лишилося? Ображаєш, звичайно ні. Так, і що, я вам давно кажу, ви малуватого готуєте, треба більше. І що я тепер мамі скажу? Чайник поставь, я хочу кави. А, чухалась. Ой, тобі не здається. Ти його... Ні, дивно руки поставила. Щось, сорян. Нашу! У тебе ще... Опа! Все є.